А ми, друзі, вже потроху готуємося. Знаєш, я згадала, що буквально за місяць і 8 днів, і тиждень вже буде День Святого Миколая. Уже? Вже, можеш собі уявити, вже треба готуватися. Як готується і Київ, вже готується до новорічних свят. Велике шатро, купол з ілюмінацією, гарячі напої та чарівний герой Доброчар. Київ готується зустрічати новорічні свята. Про це розповів організатор новорічного свята на Софії Ігор Дубруцький в ефірі Київ 98 FM. Ялинку збираються прикрасити за тематикою Різдва із шопкою, вертепом та історією народження Христа. Навколо ялинки зроблять пано, де зберуть 38 героїв зі святого сімейства. Над ялинкою буде знову таке велике шатро, купол із ілюмінації, десь 60 метрів в діаметрі. І як минулому році ми вже показали, це буде дуже затишно. І люди, які підходили і ось під ялинку, просто здавалося, що вони приходили майже в церкву. Тому саме свято буде відчутне. Ну і само собою різдвяні мелодії додадуть якоїсь іншої енергії саме ці святій місцині. Аби не створювати натовпу, на Софійській площі резиденцію з різними атракціями перенесли за місто. Там гостей зустрічатиме казковий чарівник Доброчар, який цьогоріч стане українським Сантою. За легендою, він науковець та охоронець природи. Тож на новій локації можна буде побачити колекції метеоритів і телескопи Доброчара, походити пекарнями і науковими лабораторіями та дізнатися, як виготовляють іграшки зі скла. У нас з'явився новий герой Доброчар. Для нього відвели майже 800 метрів квадратних. Це буде резиденція, де за містом по Житомирській трасі, там 18 кілометрів від КП, буде резиденція Доброчар і фестиваль ілюмінації, де можна буде побачити ілюмінації в 9, 10, 12 метрів, де буде безліч фотозон, і якраз там можна буде зупинитись.